гравці Прикарпаття розпочали підготовку до весняної частини сезону 2023-2024. Дракони продовжують боротьбу за очки екстраліги, а в Івано-Франківську відзначили кращих спортсменів та тренерів за підсумками 2023-го. Вітаю, програма «Тайм-аут» повертається. І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події та не тільки. Стартували гравці команди Прикарпаття, розпочали підготовку до весняної частини сезону 2023-2024. Тренерський штаб «Зелено-жовтих» на цей період запланував три навчально-тренувальні збори, які відбудуться в Івано-Франківську та на Закарпатті. Детальніше у матеріалі. Медобстеження, а наступного дня тестування, 25 січня, футболісти Прикарпаття вийшли із зимової відпустки та приступили до повноцінних тренувань. Щоправда, не в повному складі. Лишилось у нас два футболісти, які відновлюються після операції. Це Олег Матушевський і Стаднік Максим. Ми сподіваємося, що вже на других зборах вони будуть в загальній групі. Ми маємо перший збір в Франківську, це такий втягуючий збір. Приводимо себе в такий всі в один знаменник. Другий збір плануємо виїхати в Закарпаття. Там на 12 днів. Зараз п'ятий день наших зборів, тягуючих, так можна сказати. Досить це непогано, поки що всі в тонусі, всі хочуть працювати. Про майбутнє, як всі знають, 6 числа, якщо не помиляюсь, лютого ми вирушаємо на тренувальний збір в Закарпаття. Попрацюємо чисто над фізичною формою і подальшому повернемося до Франківська, вже будемо готуватися до початку чемпіонату. На час зборів тренерський штаб Прикарпаття запланував близько 10 спарингів. Перший збір закінчуємо одним спарингом з заліщиками, з аматорською командою. На других зборах у нас є домовленість з Хустом і Агробізнесом. Досить непогані у нас спаринги, якщо взяти, це всі першолігові команди, навіть прем'єр-лігові, з другої ліги, команди всі з амбіціями. Тому я думаю, що непогані спаринги досить для Прикарпаття. Для того, щоб в першу чергу переглянути футболістів, які приїхали, наприклад, команду, хочуть команду, там не досить відомі, там їх, щоб переглянути. І для тих, хто, наприклад, в команді, які там через травми пропустили той чемпіонат, і зараз треба подивитися, чи вони готові взагалі, чи ще не готові. Це все спаринги для того, щоб подивитися на підготовку футболіста до чемпіонату, чи він готовий, чи ні, чи є в нього сили, чи немає. Під час зимового міжсезоння Прикарпаття попрощалось з двома гравцями – Михайлом Писком та Іваном Піценом. Натомість першим новачком «Зелено-жовтих» став Валерій Болденков. Мені подзвонили в грудні місяці, головний тренер мене набрав, запропонував. Я, в принципі, довго не думав. І приїхав, я розірвав контрактом з моєю колишньою командою і, собственно, приїхав сюди і підписав вже тут контракт. Атмосфера дуже приємна в команді, я навіть не очікував, що будуть такі умови тут, що зимою є тут тренуватися, хороше поле тут і в колективі все добре. Прийняли добре, далі будемо дивитися. На сьогодні ще декілька гравців перебувають на перегляді. Весняну частину чемпіонату «Зелено-жовті» розпочнуть з домашнього поєдинку проти «Інгульця». Матч першого туру чемпіонської групи запланований на 23 березня. Перший контрольний матч гравці Прикарпаття зіграли проти команди «Дністер» із Заліщиків. Відкрити лік голам на 26-й хвилині поєдинку вдалося Максиму Соловйову, який вдало зіграв на добивання. Уже наприкінці другої 45-ї хвилинки Андрій Хома міг подвоїти перевагу, однак не реалізував 11-метровий. Після фінального свистка арбітра на табло 1-0 на користь франківців. А тим часом гравці «Урагану» продовжують виступи в чемпіонаті України серед команд екстраліги. У матчі 20-го туру «Червоно-чорні» впевнено обіграли столичну команду «Скайап Футзал». На домашньому паркеті Петро Шутурма оформив дубль. Відзначились забитими голами також Михайло Грицина, Назарій Швед та Артем Фаренюк. Дракони зуміли зберегти свої ворота сухими. Матч завершився з рахунком 5-0.
головне було перемога в сьогоднішньому матчі. Ми її здобули, але вона, незважаючи на переконливий рахунок, за змістом була дуже напруженою і не відповідає, скажімо так, змісту того, що відбулося на табло. 1-0, незважаючи на кількісну перевагу в створенні моментів, нам довгий час не вдавалося реалізувати. І в першому таймі суперник мав 2-3 хороших нагоди в кінці першого тайму зрівняти рахунок і піти на перерву за нічийного перебігу подій. Для нас це було з нуля починалося. Так добре, що ми не пропустили в кінці першого тайму. Другий тайм для нас вийшов, особливо початок, трошки нервовий, тому що набрали непотрібну кількість фолів. Згодом їх стало 5, і молодці хлопці, що витримка була на першому місці, і вони не дозволили собі зробити цю помилку, яка б стала шостим фолом. Реалізували ті моменти, які створили на контратаках, і в кінці вдалося зберегти 0 в пропущених голах, і це дуже добре. Хороша перемога, хороша напруга матчу, тому, я думаю, вболівальникам це матч сподобався. Троє футболістів з Івано-Франківщини поборються за очки Ліги чемпіонів серед гравців з вадами слуху. За почесний трофей позмагаються Олег Гринюк, Володимир Рій та Дмитро Білоусов. Прикарпаття захищатимуть кольори ізраїльського клубу «Ашдод Долфінс». За успіхи у 2023-му в Івано-Франківську традиційно відзначили найкращих спортсменів та їхніх тренерів з олімпійських і неолімпійських видів спорту. Цього разу вручили 41 нагороду. Найбільше медалей минулого року за підсумками виступів на міжнародних та всеукраїнських змаганнях здобули представники єдиноборств і окремих ігрових видів спорту. Дуже приємно, що незважаючи на такі важкі часи, наші спортсмени дуже успішно представляють нашу державу на найвищих форумах. Це спортсмени олімпійських, неолімпійських видів, це також спортсмени інваспорту, які дуже успішно виступали теж в минулорічному сезоні. Я завжди підкреслюю важливість спортсменів як людей, які можуть цьому світові сказати, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, хто такі українці, і настільки вони мають можливість розвиватись, житись, вдосконалюватись і демонструвати свої здібності, зокрема спортивні, на світовій арені. 17-річний коломиянин здобув золото та срібло на чемпіонаті України з легкої атлетики. Станіслав Гаврилюк продемонстрував свої найкращі результати у потрійному стрибку та стрибку у довжину. Тренується хлопець під керівництвом Світлани Дорундяк та Петра Лабича у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Єдиний з Прикарпаття. Військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Гапунчук представить нашу державу на змаганнях серед ветеранів в Сполучених Штатах Америки. Про головну мету заходу та підготовку франківця до участі у ньому – далі. Ще у грудні в столиці відбулися всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту, за результатами яких відбіркова комісія і сформувала команду з 30 учасників-ветеранів, що вирушать до США. Для людей, які мають травми, і для того, щоб вони нормально соціалізовувалися, це дуже круто, там все було зроблено, організовано, якби, коли люди знаходяться в одному колі спілкування з одними інтересами, то якби, ну, забувають про все погане і хочуть рухатись, розвиватися чим, якби, далі. Список учасників змагань у США організатори оголосили у прямому ефірі. До складу збірної потрапив і нацгвардієць Юрій Гапунчук. Після змагань, якби всі вже роз'їхались, нам повідомили, що десь в середині січня буде оголошено про те, що кого відберуть в національну збірну. І чекали того моменту. Правда, я думав, що я не пройду. Сидів на роботі 10-го числа, до мене починають дзвонити, там вітати. Я кажу, та чим вітаєте? Я ж не в курсі, типу. Та зайди там в Фейсбук, там все вже є, типу, твоє прізвище, там скидають фотографії, відео, думаю, ого. Попередньо військовослужбовець виступить у двох дисциплінах – волейбол сидячи та пауерліфтинг. Усе вирішиться на зборах. Наразі у Юрія триває активна підготовка. Чужоші руки тримають. Старт. Оп. Добре. В
Америці українська збірна змагатиметься та обмінюватиметься досвідом з військовими повітряних сил та морської піхоти США. Головна мета змагань – залучати ветеранів та військових до фізичних занять та популяризувати реабілітацію через спортивні заходи. Для мене це перш за все показати хлопцям, які отримали травми і десь, можливо, закрилися в собі, що життя продовжується і треба рухатись тільки далі і тільки вперед. Якби, ну, відкриваються нові можливості, нові знайомства, нові знання, і це дуже круто. Змагання серед ветеранів відбудуться у Лас-Вегасі уже у березні цього року. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного понеділка у цей же час.